Сьогодні ми є свідками надзвичайно важливої цікавої події – це Science and Business Bootcamp, який проводить Міністерство освіти і науки, Український фонд стартапів. І співорганізатором виступає Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Захід насправді надзвичайно важливий. Я вітаю всіх учасників і з бізнесу, і з науки, і з органів влади, і з університету, тому що ми сьогодні повинні зрозуміти, що траєкторія освіти має бути спрямована на інновації, на те, щоб результати освіти були запроваджені в діяльності кожного випускника і кожної випускниці, як їх особистий проєкт. Саме тому такі заходи насправді і прищеплюють те, що називається у світі soft skills, тобто м'які навички. І те, що ми сьогодні бачимо, багато студентів, ось до мене підходили, бажаючи, скажімо, опрацювати проєкт EdTech, Education Technology, те, що сьогодні у цілому світі ми знаємо, як Coursera чи інші проекти. Це надзвичайно важливо. Ми бачимо запит від молоді на такі траєкторії. Тому я вітаю всіх учасників, хочу побажати усім міцного здоров'я. Але найголовніше, звісно, це також побажати успіху і самореалізації ось в таких цікавих і насичених заходах. Сьогодні дійсно прекрасний день, прекрасний осінній день, коли інновації, бізнес і наука поєднуються в одному заході. Я вдячний всій своїй команді, яка долучилась до цього проєкту. І сьогодні ми презентували платформу Science to Business, яка буде таким невеличким місточком між нашими науковцями та бізнесом. Я впевнений, що ця платформа надасть можливість знайти нашим науковцям партнерів, які зможуть розвивати їх напрямок, а бізнесу допоможе знайти нові інноваційні ідеї, які будуть впроваджувати. І нарешті наші науковці не буде просто якась престижна професія, а буде дійсно професія, якою можна заробляти кошти. І ця синергія між бізнесом і наукою нарешті здійсниться. І я дуже радий, що саме такі заходи допомагають цьому. На сьогоднішній день на платформі реалізований функціонал, який допоможе зареєструватися як науковцям, так і бізнесу. Сьогодні вже на всеукраїнському рівні ми зібрали людей, які не в окремих галузях економіки, а комплексно будуть проходити таке навчання, отримувати певні знання для того, щоб реалізовувати свої наукові надбання вже безпосередньо в реальному секторі економіки, розвивати свої стартапи, інноваційні ідеї. І, звичайно, для цього Міністерство освіти та науки докладає багато зусиль. Мене радує, що Міністерство освіти та науки України також розвиває сферу стартапів. Це дружнє міністерство для Мінмолодьспорту. І ми вже маємо певний досвід в співпраці з фондом стартапів. Вже рік ми співпрацюємо, провели 3 заходи. Я хочу сказати, що це дуже класний кейс, дуже класний приклад, як співпрацювати можна з фондом, з ініціативами, стартапами і закликати інші міністерства також приєднуватись та розвивати свої галузі. Innovation Tech is here since we are interested in proposals from startups. It's very clear and very simple. The tech embraces the open innovation approach. What does it mean? We have identified 6 innovation stakeholders. They are startups, their customers, suppliers, universities, funds, and why not corporation. Those innovation stakeholders are the one where innovation is embedded. We are interested in collaborating with them, scouting proposals from them, and then piloting within our company. Our company is a big one, is the largest private investor in the energy sector in Ukraine, but we are open to collaborate with those small and sometimes crazy startups. Вітаю всіх учасників Science and Business Startup Bootcamp. Ми дуже раді анонсувати початок серії щоквартальних заходів буткемпів, які організовані Міністерством освіти і науки України у партнерстві з фондом стартапів, а також Київським національним університетом Тараса Шевченка. Ми дуже раді, що ми можемо зібрати разом підприємців, стартаперів, науковців, інноваторів, а також освітян, задля того, щоб вони разом об'єднали свій потенціал і змогли спродукувати
публікувати дійсно цікаві інноваційні рішення. Слідом за цими заходами ми будемо проводити серії демо-днів, а в межах буткемпу на учасників чекає більш ніж 5 панелей. Ці знання всі присутні зможуть застосувати на практиці і підготувати дійсно круті проекти, які будуть представлені на демо-днях. На демо-дні ми будемо запрошувати підприємців, які зможуть відібрати собі команди для майбутнього партнерства. Через півтора місяці ми плануємо зробити другий захід, який має назву Demo Day, під час якого пропозиції наших науковців будуть представлені громадськості і бізнесу. І таким чином ми почнемо нашу тісну співпрацю. Тому сьогоднішній івент насправді є дуже унікальним, адже до цих пір жодного подібного заходу ще не було в Україні. Запрошуємо вас долучатися до нас. Сьогоднішній захід присвячений розвитку інноваційної діяльності в Україні. Передусім такий захід, як Startup Science Bootcamp, це можливість для усіх інноваторів обмінятися досвідом, поділитися своїми ідеями, також окреслити свої перспективи та оголосити ті проблеми, які для них є важливими. Якщо ми започаткували такий захід сьогодні, то на майбутнє ми будемо його проводити щоквартально, щонайменше, для того, щоб надати поштовх сьогоднішнім ідеям, сьогоднішнім пітчам і обмінятися досвідом, що змінилося за короткий період від початку його реалізації. Я переконаний, що ми зможемо вибудовувати оптимальну модель побудови такої співпраці і у такий спосіб поширити знання щодо покращення рівня інноваційної діяльності в Україні, а також обмінятися добрими практиками у сфері інновацій для молодого покоління передусім. На цьому івенті мені було важливо, по-перше, поспілкуватися з іншими науковцями, що дуже гарно в мене вийшло, дало можливості знайти нових колег, нові знання, нові зв'язки, пов'язані з тематикою моєї роботи наукової. Також отримав нові знання про те, які є можливості з фінансування своїх проєктів наукових. Ну і крім того, знайшов можливості, як представити в інших країнах розробки, які плануємо розробляти в рамках кандидатської дисертації, PhD. Та інших проектов. Были спикеры, которые вот конкретно разобрали, прокачали, и это даже вызвало по итогу такой небольшой ночной мозговой штурм команды. То есть в результате я получил информацию и пищу для размышлений. Спасибо организаторам также за высокий уровень организации и за продуманные мероприятия и интересных спикеров. Спасибо. Для мене подібний захід це абсолютно в новинку, і я надзвичайно рада, що я тут. В першу чергу найбільший плюс подібного заходу це нетворкінг. Це знайомства, це люди. І от попри всі карантинні обмеження, те, що такий захід змогли організувати, це щось надзвичайне.
Bootcamp просто супер. Це драйв, успіх, це розуміння того, що ти знаходишся у крутому ком'юніті, те, що дуже лектори потужні, круті, неймовірні, те, що знань дуже багато можна отримати, познайомитись із безлічі людей, отримати максимум для своїх проєктів. Хакатони і буткемпи – це сучасний вид заходів, які ми спільно організовуємо, в даному випадку з Міністерством освіти та університетом Тараса Шевченка. Такий вид заходів є можливістю для молоді налагодити нові зв'язки, дізнатися інформацію про нові можливості для власного розвитку та здобути нові контакти. Ми й надалі плануємо проводити такі заходи спільно з нашими партнерами і будемо раді бачити усіх перспективних команд на таких подіях.